На території міста працює у нас 5 КНП, які надають медичні послуги жителям нашої громади. Це і первинка наша, і лікарня, стомат-поліклініка, поліклініка, яка знаходиться на Шевченко, так прийнято говорити, і поліклініка на Сімашко, тому ось ці медичні заклади надають медичну допомогу. Рік складний, важкий, дуже було захворювання багато. Ви знаєте, були такі періоди, коли не було в нас місць, наприклад, у нашій лікарні. Не вистачає лікарів, тому медична галузь завжди, знаєте, медицина – це дуже важлива галузь. І я хочу подякувати всім медикам, медичним працівникам, які працювали, хто б що мені не говорив, але людина народжується і з нею медик, і людина покидає цей світ, і медик з нею. І ось коли ковід цей, то медичним працівникам було найважче. Вони були на передовій, тому що, шановні медичні працівники, я вам щиро дуже дякую за вашу відданість, за вашу працю, за те, що ви робите. Були такі періоди, ще раз хочу сказати, що перебувало у лікарнях більше сотні хворих, важких хворих. Кожного дня роздавалися телефонні дзвінки, комусь треба допомога. Зараз, слава Богу, що зменшилася цей наплив. У нас у нашій лікарні було така навіть ситуація, що інфекційне відділення не справлялося із хворими на ковід. Було під обсервацію, якщо можна так сказати, було задіяне і зараз задіяне дитяче відділення, але хворі на ковід були і ще і в інших відділеннях, і в кардіології, і в неврології. І в терапія була повністю переведена майже на ковідні відділення. Зараз, дякувати Богу, немає ці вже відділення, якщо можна сказати, вже чисті від ковіду. І неврологічне, і кардіологічне, і терапевтичне відділення. Перебуває 23 хворих на ковід і 5 під підозрою. Лежать всі в інфекційному відділенні, і хто під підозрою, то дитяче відділення так і залишилося під таким перетримка в них до вияснення їхньої ситуації. Стосовно вакцинації, звичайно, вченими доведено, що спасе від ковіду тільки вакцина, тому я звертаюся до містян, що вакцинацію треба проводити. На території міста для того, щоб пройти вакцину, треба звернутися до лікаря первинної медицини, записатися. Ну, уже частина хтось пройшли, AstraZeneca була. Хтось хоче тільки Pfizer-ом вакцинуватися. Частина педагогів була провакцинована по їхньому бажанню, ті, хто проводить і є інструкторами на зовнішньому незалежному оцінюванні. Складалося, було опитування проведено напередодні, і в понеділок о 8:30 будуть проведена вакцинація Pfizer-ом педагогічних працівників, які записалися по їхньому бажанню відповідно до їхніх запитів. Пунктом вакцинації третя школа, приміщення третьої школи, там є окреме приміщення, є всі вимоги, тому що там треба окреме приміщення ще, щоб з допоміжною кімнатою, де люди можуть перебувати, там має бути холодильник, має бути комп'ютер доступний. Ну, така ситуація і гарний під'їзд, тому що вакцинують не тільки наших педагогів, а й з навколишніх громад. Для того, ще раз повторюю, щоб вакцинуватися, треба звернутися до лікаря первинної медицини. Пишуть от пенсіонери, які є в групі ризику, і їм треба, ну, вони хочуть лише Pfizer-ом. То чи є у них така можливість? Треба звертатися, ну, можливість завжди є, але Pfizer-ом поки що будуть вакцинуватися, те, що я сказала, педагогічні працівники. На пізніше можна буде вакцинуватися іншим, але треба все звертатися до сімейного лікаря. Сімейний лікар знає інформацію. У нашій первинці діють бригади, є кабінет на поліклініці Шевченка, тому от до сімейних лікарів, і вони вам нададуть повну вичерпну інформацію стосовно вакцинації.
цікавить також Смілян, доля Шевченківської поліклініки. Тут аж два питання стосовно це. Медикам цікаво, яке майбутнє буде у цієї поліклініки, а люди пишуть, що вже є такі чутки, що її закривають, а там обслуговується багато людей. То що з того правда? Я хочу сказати, які плани на цей заклад? Я хочу сказати, яка ситуація у нашій медичній галузі. Якщо стомат-поліклініка, то вона, якщо можна так сказати, то вона виживає самостійно, вони надають там платні послуги медичні, вони отримують за це заробітну плату. З місцевого бюджету ми надаємо певні суми на утримання цього закладу, на комунальні платежі. Стосовно інших КНП, це лікарня. Лікарня, якщо можна так сказати, виживає, слава Богу, вони уклали пакети із Національною службою здоров'я України, і поки що вони можуть повністю себе забезпечити фондом заробітної плати. З місцевого бюджету йде на утримання також комунальних платежів, і якщо сміляни, я думаю, що сміляни обізнані, що з місцевого бюджету сесію міської ради, коли складався бюджет на 21 рік, то виділило більше ніж 5,5 мільйонів на придбання обладнання, і була поставлена така мета міським головою. Я вважаю, що це дуже правильно зроблено. Я дякую Сергію Васильовичу за це, що він підтримав медичну галузь, і ці кошти були направлені для придбання обладнання. Адже на сьогоднішній день дуже важливо отримати якомога пакетів із Національної служби здоров'я України, тому що це кошти, які забезпечують медичну галузь. Тому ось лікарня, ще раз повертаюся, на сьогоднішній день отримала пакети, і вони себе забезпечують повністю на утримання заробітної плати і придбання медикаментів. То поліклініка Шевченко і поліклініка на Сімашко, на жаль, не вистачає величезна сума грошей. Якщо об'єднати ці дві поліклініки, то сумарно не вистачає до кінця року більше 11 мільйонів гривень на заробітну плату медичним працівникам цих двох установ. Тому зараз постало величезне питання. Ми чекали 1 квітня, коли будуть підписані договори із Національної служби здоров'я України по цим двом установам, то їх було підписано тільки на початку травня місяця, і з Національної служби здоров'я України 860 тисяч – це на поліклініку лише Сімашко, і трошки більше, ніж 200 тисяч на поліклініку на Шевченко. Тому, а тут сумарний фонд заробітної плати місячний на дві поліклініки – майже 4 тисячі гривень. Тому величезна ось така дірка в бюджеті, діра в бюджеті. З цим треба щось робити. Ми почали такі… Вивчаємо зараз це питання і плануємо зараз, ну, думаємо, що зробити, тому що ви правильно сказали, ці місто таке от у нас розгалуджене, да, але, ну, є транспортне сполучення і думаємо, що зробити. Тому що саме важливо, щоб медицина була доступною. І на сьогоднішній день ми звикли, що ми там пішли собі до лікаря там дільничного, да, як було раніше, і дільничний лікар нам там якісь направлення кудись дає, ще щось. То на сьогоднішній день діє вже реформа, і там трішки, якщо можна, я зупинюсь 2 хвилини на цьому, щоб сміляни теж зрозуміли, яким чином працює на сьогодні галузь. Є первинна ланка. Вона має бути розгалуджена по всім районам, мікрорайонам, і якась був лікар, сімейний лікар, в якого кожен з нас задекларований. Я хочу звернутися ще до тих смілян, які не задекларувалися, не записалися до сімейного лікаря. В нас, на жаль, є й такі. І це дуже складно, тому що потім от людина попадає чи по швидкій, там якась допомога медична, і ми не можемо теж з'ясувати, що як, і тоді в попихах починають родичі записувати до сімейного лікаря, тоді, ну, якісь там недорозуміння виясняється. Тому до тих, хто ще не задекларований у сімейних лікарів, я звертаюся, будь ласка, якщо можна, по можливості запишіться до лікаря. От так повертаюся назад до сімейної медицини, повинен бути кожен задекларований і записаний до сімейного лікаря. І тоді приходиш, перше звернення, не шукаєш, не бігаєш нікого, а шукаєш сімейного
сімейного лікаря, до якого ти записаний. Сімейний лікар дає тобі, там, оглядає тебе, він має право сам назначити лікування, тому що в нас основна маса кваліфікованих, хороших лікарів, які надають кваліфіковану допомогу, і адже кожен з нас сам обирає собі лікаря цього сімейного. І ще потім, коли йдуть нарікання, ну то ви ж обрали його. І є можливість переписатися до іншого сімейного лікаря. Тому, звичайно, тут уже вибір від кожного мешканця нашої громади. І коли ви звертаєтесь до сімейного лікаря, то сімейний лікар дає вам електронне направлення, якщо вам потрібно, це направлення до якогось вузькопрофільного спеціаліста. І тоді з цим направленням ви звертаєтеся уже на вторинну ланку. Тобто в поліклініку вам, якщо треба, то до поліклініку чи на Сімашко, чи в лікарню на Сімашко, чи в амбулаторний огляд там лікаря вузькопрофільного на Шевченко, чи в інший заклад на території України. Тут діє принцип «гроші ходять за пацієнтом». І ви можете з цим направленням звернутися до вузькопрофільного не тільки місцевого вторинної ланки, а й до іншого установи, де вам надається допомога, консультація, дається витяг, який ви відвідали, і вже з цим витягом, консультативним листом, ви назад повертаєтеся до свого сімейного лікаря, який вас або там оглядає, чи там коле, чи кладе там в лікарню. Ну, тобто з'ясовується якась отака от, які такі обставини, розумієте? Тому ось ця вторинна ланка, вона повинна бути дуже мобільною, дуже потужною, висококваліфікованою. Чому? Тому що від того, яка ця ланка, як вона спрацьовує, вони заробляють собі вже кошти. Але от у нас іще діє такий принцип, а нічого нам додадуть, нам візьмуть, нам нема вже такого, розумієте? Тому зараз ми думаємо, що робити, як робити, щоб це не було болісно і по містянам, і, звичайно, по медичним працівникам. Але все рівно реформу треба робити отак, як є на сьогодні, шановні, воно вже не буде. На сесію, яка буде в червні місяці, вже буде винесено якесь питання. На сьогоднішній день остаточно ще не вирішили. Були розмовини, перемовини. Ми зустрічаємося, можна сказати, кожного дня з медичними працівниками, з керівниками установ, десь з колективами спрацюємо, намагаємося зробити і знайти оту золоту середину, щоб якомога менше було завдано шкоди і щоб було правильно прийняте рішення, тому що це таке важливе рішення, не хочеться помилитися. Я думаю, що дуже хочеться, щоб все було добре. Я гадаю, містяни теж на це сподіваються, і медики, і пацієнти. Так, дуже хочеться, щоб все було добре. Тому спілкуємося, працюємо, дуже хочеться. Ми чекали дуже пропозиції, звернулися з самого початку з пропозиції до медичних установ. До них, до самих перших ми звернулися. І ще перед Новим роком, після Нового року просили, надавайте свої пропозиції, адже ви зсередини бачите, як краще, як доцільніше. Ну, зараз маємо те, що маємо. Ми чекали 1 квітня, всі попросили, щоб ми дочекались 1 квітня укладання договорів з Національною службою здоров'я. Ну, от я вам хочу сказати, наприклад, навести приклад по стоматологічній поліклініці. Якщо в минулому році пакети давали можливість 128 тисяч гривень в місяць фінансування було, то в цьому році кількість послуг там трішки розширили Національна служба, але вартість пакета зменшена на ту саму кількість містян – 52 тисячі. Тому ось тут теж така ситуація. Тому зараз треба рахувати кошти, шукати щось раціональне, щось доцільне. Уже не можна так от жити на широку ногу. Да, це ну, буде резонансно, але буде резонансно, буде десь болісно, але рішення треба приймати. І дуже швидко, і кардинальні рішення.